Жителі Теребовлі прибирають територію поблизу церкви святого рівноапостольного князя Володимира. Зрізають сухі та прогнилі дерева. Долучився до толоки Назар Дзюба. Чоловік каже, працює тут з 9-ї години. Робимо для міста, думаю, це є важлива робота. А якщо б кожного дня хоча б приходило по 10 чоловік, то би ми дуже багато зробили. Вирізали від тої другої тополі до туди далі до другого ставочка. Територію навколо річки не прибирали 30 років, каже організатор толоки, настоятель храму, отець Володимир. Нинішній той рай, який на сьогоднішній день тут, на основі тої річки гнізди є, він запущений страшно. І тому хочеться відновити його для того, щоб людина прийшла сюди морально відпочити над річкою, помолитись до Бога, поспілкуватися і насолодитися краєвидами княжого міста. Влада комунгоз дає нам трактори, от сьогодні прийшли навіть 3 працівники працювати, помогти нам тут розчищати. За словами отця Володимира, після розчищення території тут планують реконструювати вежу біля церкви та зробити пліт. З цього, що тут нарізано, хочемо вбити такі палі і переплетом зробити живопліт для того, щоб укріпити цей берег і щоб річка, коли буде розливатися, вона не могла руйнувати цей берег, який ми хочемо окультурити. Отець Володимир каже, наразі учасники толоки прибрали близько 100 метрів території, а загалом до кінця року планують очистити ще 300. Мирослава Муквич, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.